нагляд за усіма гілками влади і боротьба з корупціонерами. З такими гаслами на майбутні вибори йде партія «Народний контроль». Про це заявив її лідер, народний депутат України Дмитро Добродомов. Їх треба міняти всіх суддів в першу чергу, далі зразу прокурорів. Ставку роблять на громадських активістів, волонтерів, учасників АТО та журналістів. Вони, переконані представники «Народного контролю», знають, що потрібно змінювати. Більшість ініціатив, власне, надходило від вчорашніх представників громадськості, починаючи від повернення держпідприємств від олігархів до держави. Відкриття реєстрів чиновників, створення антикорупційного бюро, закон про поліцію. Народний контроль у Вінниці вже кілька місяців наглядає за роботою місцевих чиновників. Спільно із журналістами близько півсотні разів виїздили на виклики людей. Також створили громадську приймальню. Нею наразі опікується Володимир Воловодюк. 10-15 чоловік щодня в громадській приймальні. Стільки ж дзвінків на гарячу лінію. Це понад 300 звернень юридичної консультації. Це десятки підготовлених позовів нашого юриста. Партійці кажуть, прагнуть відновити слух і зір у влади. На прес-конференції покликали до своєї команди всіх бажаючих громадських активістів. А ще підписали меморандум про співпрацю із організацією «15-та громада», яка вже четвертий рік відстоює інтереси людей в декількох українських містах. Глобальний, всебічний, постійний контроль влади. Це підказки людей, які ходять по землі, і тим людям, які, на жаль, представляючи громади, ходять тільки по асфальту, а інколи навіть не ходять, а літають. Думка вінничан щодо нової місцевої влади практично єдина. Старі обличчя набридли. Потрібні ті, хто відстоює інтереси Майдану. Ті люди, які працювали до цього, вони показали негатив. А зараз ми хочемо, плануємо, бажаємо, щоб те, що відбувається зараз у нас в країні, ніколи не повторювалося. Громадські активісти доносять думку безпосередньо певного кола громадян того чи іншого населеного пункту. І громадські активісти, вони більш... Їм більш відомо певний спектр питань, які потрібно врегулювати. Бажаю, щоб прийшла тільки нова команда. Інакше життя не буде. Народний контроль хоче покінчити із принципом «гроші роблять політику, а політика – гроші». За свої передвиборчі витрати обіцяють відзвітувати публічно.